9:50 ранку. Біля комунального підприємства «Миколаївелектротранс» збираються миколаївці та чекають на екскурсію та на покатушки, як їх називає організатор Павло Гарєєв. Відбувається це на відставрованому трамвайному вагоні номер 2120. Я взагалі є фанатом трамваїв. Взагалі я вже не перший раз тут, але мені з кожним роком цікавіше сюди приходити. Тут розповідають про історію трамваю, миколаївського саме трамваю. Також проводять екскурсію, дуже цікаво, а потім ще покатушки дуже цікаві. На початку заступник начальника трамвайного депо номер 1 Олександр Половиненко нагадав правила безпеки та провів інструктаж з охорони праці. По підприємству дивимося, ходимо акуратно, в рельси переходимо під прямим углом, на стрілочних переводах не зупиняємося. При нахождении на території депо смотрим теж внимательно. Далі екскурсія, під час якої миколаївців ознайомили з історією та діяльністю підприємства, основними професіями, специфікою роботи тощо. Ми побачили ту піднаготну, яку ми ніколи не бачили. Ми тільки пасажири. Ми побачили там ці ремонтні, базу цю всю, яку ми ніколи не бачили. Ну, надіємося, що ми ще побачимо місто наше прекрасне Миколаєве. Будемо, згадаємо ці місця, де ми вже давненько не були. Спільні трамвайно-тролейбусні покатушки організовують вперше. Раніше поїздки були тільки на трамваї. По-перше, фанати та ті люди, що прийшли на цей захід, будуть спілкуватися між собою. І по-друге, це буде розповідати історія становлення трамваю та тролейбусу в нашому місті. З трамвайного парку ми поїдемо через другий закритий маршрут, який був закритий в 91-му році. Поїдемо на широку балку по вулиці Кузнецькій. Звідти будемо їхати по вулиці Чкалова через ринок Колос на яхт-клуб, а потім закритим 8-м маршрутом будемо прямувати на 10-ю воєнну вулицю, на 3-й воєнній вулиці. Це після того, як ми повернемось, пересядемо на тролейбус. Під час поїздки Павло Гарєєв розповів жителям міста про відремонтований тролейбусний вагон, знайомив з невідомими маршрутами електротранспорту тощо. На покатушки прийшло 28 людей. Захід безкоштовний, тривав до 15:00. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.